ніжик. Але дуже мало хто хоче йти дочувати. Всі хочуть стояти на Майдані. І є одне прохання з волонтерів, хто має змогу допомогти. Молоді хлопці, дівчата, отуди, отам в куті біля монастиря, прошу підійти для того, щоб допомогти організувати харчування. Хто має змогу, хто має силу, підійдіть і поможіть. Від кожного з нас залежить, наскільки ми зможемо тут організувати нашу роботу. Дякую. Слава Україні! Запрошую. Людина, яка протягом проєкту разом з нами виходила все на Майдану, для того, щоб змірювати нас своїм політичним словом. Не тільки кажуть, тут ходять ці гаси душею, як я вам сказав. Так, що я хотів сказати. Ну, ми оцю банду називаємо свинями. Це дуже багато честі їм. Вони не свині. Вони є не люди! Зараз і це знімає. Розумієш, якщо б це було, то там би... Не люди! Не люди! Не люди! Шановне товариство, а зараз я хотів згадати загальноукраїнського лідера, жінку, котра зараз уже на протязі 2,5 років знаходиться в Качанівській лікарні в Харкові. І тільки після того, як через рік її убили, спаливши на вогнищі, народ Франції зрозумів, яку святу людину вони загубили. І весь народ Франції піднявся тоді, і через якийсь півроку вся та злодійська банда була скинута в море. Зараз я хотів би прочитати твір, який називається «Орлеанська діва». Уривок цього твору. Свята діва, родом ясний. І слово чисте, тихе, як кришталь. Лице відкрите, погляд той прекрасний, як янголятка, що злетіла на вівтар. Не раз багно хотіли вороги втоптати її сердечну, ніжну красоту. Та хіба ж можна сонце спрямувати, закидати багнюка й висоту? А сила волі! Хто може зрівнятись із силою духу, що Бог її наділив? Чи може хтось душею так піднятись, чи більше хтось Україну любив? І тільки жанний дар не може прийняти її той стоїцизм,
власну віру правоту, і тільки з тієї Франції ми можемо зрівняти святої любові і Божу висоту. Сам Бог послав нам нашу Діву, щоб искупили ми свої гріхи. Сам Бог Отець повірив в нашу віру, любов нам дав на вічні віки, і полетить телостір'ятко на землею. Любов запалить всіх, аж подих забива, і чудо трапиться з розореною землею, і разом збудуться пророчі ті слова. Святая Діва, попрели Леофана, любов святая допоможе втім, і буде їй в віках велика слава, бо щастя принесе вона свій дім. Отож, вперед, українські лагіри, вперед Централі, Лашанталі, Тюнуа, побільш серцях духовної сили Діви, побільш любові, що дарує нам земля. Вперед же байди, наливайки, сагайдачні, вперед Богдани, гуді, богуни, вперед нащадки нинішніх невдячні. Згадайте, що колись були орли, вперед нащадки, орли запорізькі, вперед сірки, мазепи, дорожі, вперед сулими, нинішні коліційські, вперед новітні вищої землі. Тож прокидайтесь, діти, годі спати, і розправляйте на землею дуже крила, щоб більш ніколи бідна наша мати стікати кров'ю на хресті не сміла. І хай нас Діва веде до перемоги, і переїною хай буде Божа мати, і дай нам Бог, що більше вже ніколи в своїм житті навколішки не встати. І вірю я, прийде той час такої жаданої долі, засяє сонцем в душах нас свята любов святої волі. Слава Україні! Слава Богу, добрі! Дякуємо за такі вірші. Значить, а тепер до земного. Що відбувається в Києві? Усі сигнали машин. Це люди, які мають машини, по колу їздять і створюють. Ну, зрозумів. Тобто перекривають рух. Якщо на Майдані Незалежності такого не було, оскільки машини проїжджали мимо, іноді робили фа-фа, то зараз автомобілісти разом з нами, з прапорами, вони їздять навколо і фактично перешкоджають Беркуту з автобусами потрапити на цю площу. Тобто люди з автомобілями прикривають людей, які стоять на площі. У нас єдність. Щодо земного, панове, всі люблять бутерброди. Тут є дівчата. Ну, щоб підслухати такі довгі вірші, деякі дівчата можуть піти на кухню за браму і допомогти. Тому що ті дівчата, які роблять бутерброди для всіх, вони дуже потомилися і падають. Будь ласка, 2-3 годинки, годину. І дівчата, попрацюйте, поїдьте бутерброди. Це дуже важливо. Не забувайте підкріплятися, пити чай, їсти бутерброди. Ніч довга, завдання в нас на цю ніч серйозне. Беркут стоїть біля українського дому в автобусах. Рушити не може через цей рух машин. Тобто в нас є надія, ми достаємо до ранку. І завтра в нас вирішальний день. Тобто не забувайте про кухню. Шановні друзі, я нагадаю, що наші гімназії мобілізувати людей завтра на 12 годину. Саме цим займаються ті люди, які їздять тут не тільки по центру Києва, але й по спальних районах. Сигналами своїх клаксонів вони б'ють тривогу. Тривогу, яка має мобілізувати всіх на акцію, завтрашню акцію, яка відбудеться в 12 годині. Хода від пам'яті Казаченка до Майдану Незалежності. Я знаю, що багато з вас не стоїть тут багато годин.
Якщо ви втомилися, змерзли, прошу, підходите до Михайлівського Золотоверхового монастиря. Там можна відігрітися, там можна отримати гарячу їжу, там можна трошки відпочити. Як в древні часи, монастирі нашої церкви дають нам притулок. Але найстрашніше, що вони дають нам притулок не від якихось татарських надії, не від якихось завойовників. Вони дають нам притулок від нашої влади, бандитської влади. Але тим не менше, це показує нашу єдність. Тим не менше, це показує, що ми точно переможемо. Зараз я прошу до слова політолога і громадського активіста Олександра Брія. Доброго дня, друзі! Доброго вечора! Дуже приємно вас всіх тут бачити. І дивіться, яка підтримка нам киянам іде. Практично все місто, центральна частина, курлить, можна сказати. Наші, скажем так, супротивники, які самі стали супротивниками свого народу, вони думали, що якщо побити дітей, жінок, студентів, решта зникається. Знаєте, це така бандитська психологія донецька. Вони просто не знають українського народу. Я не хочу ображати Донецьку, там є дуже багато хороших людей. Є багато хороших людей, і вони зараз на нашому полі. Але той криміналітет, який там формувався, вони розуміють, що це все. І ви знаєте, мені здається, що вони отримають заслужене. Зараз ситуація така, що по суті роблять яких когось винуватим. Вони підставили себе з цими дідушками, цілим натовпом, які понавирали десь у підворотнях 4 тисячі осіб криміналітету, якого, мабуть, не тільки в Києві, тільки криміналітету немає, скільки вони назбирали. Позбили з цієї країни. Потім вони надивились на весь світ з цим розгоном. І суспільна легітимність Януковича зараз нижче місяця. Якби в нього була в голові клепка, він би зараз біг би, підписував ту асоціацію, звільняв цих міністрів і так далі. Але ви знаєте, я не знаю, чи є там якась клепка, але я знаю, що є пацючий інстинкт. А пацюки, коли вони загнані в куток, вони дуже кусаються. Тому ми маємо розуміти, що можливо все. Сьогодні Янукович вчора поплескав Майдану, через два дні його розігнали. Сьогодні він сказав, що засуджує, а потім прийшли внутрішні війська. Таке теж можливо. Тому я дуже сподіваюся, що ті люди, які відповідають хоча б за те, щоб спостерігати, що там вважається, щоб були готові. Дорогі друзі, так. Я впевнений, що завтра тут буде ціле місто. Я колись такий був з Україну, поїхав такий француз по плану, і він сказав, що в Україні кожні 7-8 років відбувається. Мені здається, що з того часу ми стали дуже мирні, у нас раз 9 років відбувається повстання. І мені здається, що ви знаєте, вони думають, що брутальним тиском вони щось зроблять. Зараз все місто гуде і все місто на нашому боці. Я впевнений, що завтра тут буде велетенська маса людей. Ще більше, ніж була тоді на Європейській площі 140 тисяч. І зараз, друзі, головне, що ми маємо зробити, це маємо продовжити нарощувати тиск. Щоб він був як сніговий ком. Такий вам сніговий. Зараз дуже багато людей хоче приїхати в Київ. Вони давно мріяли вирішити свою долю. І я думаю, що це шанс в тому числі і для країни, і в тому числі для цих їхніх сподівань. Ми розуміємо, що з того боку сила, але з нашого боку люди. І справжні люди, а не всі режиму. І тому друзі, я думаю, що, чесно кажучи, я думаю, що треба тих, хто приходить сюди з їхнього боку, а вже є такі, їх треба, хто перший прибіжить, той молодець. Це треба розуміти. Зараз є такі знаки, що з партії регіонів мають вийти 15-20
15 чоловік фракції. Фактично фракція «Партія регіонів» втратить більшість у парламенті. І вони звичайно, ці люди, знаєте, сьогодні зайшли, завтра війшли, тобто не надійні. Але, тим не менше, вони демонструють ті настрої, які там відбувають. І, знаєте, президент фактично є фашистом, оцією ставкою на Азіопу. Він себе помножив на нуль. І якщо він може, ще, мені здається, останній шанс зробити несподіванку, там буде там можна повернути якийсь візер своєї легітимності. Але, знаєте, і цього президента цієї партії дочекалися тільки неприємних несподіванок. Спочатку там поліція служить, потім партійські угоди, потім все ще угоди. Конституційні неприємні несподіванки. Тому будьмо пильними, розуміємо, з якими, так би мовити, людьми ми маємо справу. Дякую за увагу. Шановні друзі, тут президент цієї ночі будуть звичайні громадяни, громадські активісти і політики. Ми тут, тому що ми об'єдналися для того, аби захистити майбутнє України. Разом сила! Я запрошую до слова. Зберігаємо спокій. Шановні друзі, нагадую, наше головне завдання – мобілізувати людей на завтра. Мобілізувати людей на завтра. А зараз таки запрошую до слова Дмитра Олексійовича Порошенка, народного депутата України. Дорогі друзі, добрий вечір! Слава Україні! Слава! Слухайте, я хочу вас привітати, бо в мене надзвичайно оптимістичний настрій. Ми подолали чорну п'ятницю. Чорну п'ятницю, ще п'ятницю ранку, у нас були надії, були сподівання, що Україна має великі шанси підписати угоду про асоціацію і повернутися в європейську родину. На жаль, цього не відбулося. Ми думали, що це найгірше, що може трапитися з нами, з Україною, з її волею, з її незалежністю. Але за чорною п'ятницею настала кривава субота. Перше за 20 років на українському майдані незалежності пролилася кров вільних громадян. Вони сподівалися, що ми це протиснемо. Вони сподівалися, що ми злякаємося. Вони сподівалися, що нас можна знищити і подолати. Але вони не розраховували, що це справжня наша боротьба за українську незалежність. Так чи ні? Бо поки Україна не підпише угоду про асоціацію, загроза українського суверенітету, загроза української незалежності існує. І я впевнений, що за кривавою суботою настане світле воскресіння. І це дата цього воскресіння 1 грудня, дата нашої незалежності. Слава Україні! І завтра ми продемонструємо, що ми вміємо боротися за незалежність. Завтра ми продемонструємо, що ми вміємо відстоювати суверенітет. Завтра ми продемонструємо, що маємо притягнути до відповідальності всіх без виключення винних побитті людей. Але чи можемо ми розраховувати на чесне і неупереджене розслідування, яке буде проводитися правоохоронними, або вони не є правоохоронні, але силовими органами України, які, по суті, не є українськими. Ні, не можемо. Я збираюся зараз, бо ми сьогодні об'єднали журналістів.
Один раз ми продемонстрували, що журналісти в нашій країні, коли ми маємо вільні, незалежні засоби масової інформації окремі, які сьогодні зберегли незалежність і транслюють події з революційного Києва. Один раз ми продемонстрували, що ми вміємо знаходити злочинців. Я хочу нагадати, це події, які відбулися декілька метрів звідси. Коли наших журналістів, журналісти 5-го каналу Кісарчук, і журналіста фотокора кореспондента Соболя, побили так звані тітушки. Міліція теж думала, що тоді їм вдасться сховати злочинців. Але ми знайшли кожного, хто брав тоді участь. Я буду зараз закликати, щоб ми об'єднали той потенціал, який є разом з вільними журналістами, і встановили прізвища кожного негодяя, кожного злочинця, кожного негідника, який вчора... Які сьогодні вночі били мирних людей. Ми маємо продемонструвати, що ці злочини не залишаться непокараними. Щоб більше на мирні акції киян і українців ні в кого не піднялася рука. І поки ми це не притягнемо до відповідальності, ми продемонструємо свою солідарність з ними. Подивіться, що зараз відбувається в Києві. Ви чуєте? Солідарність тих, хто проїжджає повз Майдан. Це справжні українці, справжні кияни. І вони з нами, а не з ними. Бо вчорашні події провели Рубікон. Хто з народом, хто з ким правда, з ким Бог, хто й по цей бік барикад. А де злочинці, де силовики, вони по іншій. Я впевнений в тому, що цей Рубікон ми зараз побудуємо назавжди. Спасибі, друзі, що ми разом. Спасибі, друзі, що ми віримо в перемогу. І якщо ми віримо в перемогу, ми переможемо. Слава Україні! Слава! Дякую, дякую, друзі. Друзі, звідси видно одне дуже гарне гасло, яке, я сподіваюся, є не просто гаслом, яке є пророцтвом. Отож, друзі, це гасло звучить дуже гарно. Україна встане! Янукович сяде! Україна встане! Янукович сяде! Україна встане! Янукович сяде! Україна встане! Янукович сяде! Я впевнений, що вже завтра Україна встане. І я впевнений, що вже дуже скоро Янукович сяде. Янукович, врешті, отримає не другий термін президентський, а третій, який недавно вже так. Зараз прошу оголошення від Олени Яскіної. Друзі, невеличке оголошення для тих, хто приїхав з інших міст. По-перше, величезна вам подяка. По-друге, кияни завжди відрізнялися своєю неймовірною гостинністю. Тому на підтвердження величезний список тих людей, які готові прийняти наших друзів з інших міст України. Будь ласка, звертайтеся до нас, ми вам надамо телефони. Дуже дякую. Слава Україні! Дякую, друзі. Цього тижня країна вирувала студентськими страйками. Десятки тисяч студентів виходили на вулицю для того, щоб продемонструвати європейські вибори України. Багато з них залишилися на Майданах. Вчора ми знаємо, що сталося на одному з Майданів, на центральному Майдані в Україні. Зараз даю слово представнику студентства. Добрий вечір, народу України! Слава Україні! Перш за все, я би хотів подякувати людям, що тут стоять. Не тільки тому, що вони не зібрали, але й тому, що шалено холодно насправді. Повірте, я тут хвилька, але я вже замерз. Ось. А ще я хотів поговорити про силу духу. Тут насправді дуже і дуже холодно. І я дякую всім вас, що ви прийшли. Я звичайний студент зі Львова, який приїхав сюди вівторок. Перепрошую за голос. Який приїхав сюди вівторок за власний кошт, за ідею. Я стояв на Майдані, стояв ночами. Але вчора
я дав собі проявити слабкість, я пішов спати. І що ми отримали? Такі, як я, самі теж проявили слабкість. Проявили слабкість не тільки студенти, а й Україна, тому що допустила те, щоб до влади прийшла ось така банда. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Я би хотів вас попросити, будь ласка, цей фестивал, тримайтеся тут. Без вас знову може повторитися така ситуація. Звісно, нас багато, але в них теж дуже багато сил. Будь ласка, тримайтеся і будьте тут. Разом ми сила! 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 Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Дякую! Друзі, ми зараз вирішили невеличку технічну програму. Тут дуже перепрошуємо, справді все дуже народне. Бачите, навіть з одного потужного мікрофона ми тримаємо цілий букет для того, щоб ви нас чули. І ви нас не дуже чуєте. Тепер, коли я знову маю цілий букет мікрофонів, я сподіваюся, що ви нас дочуєте. Сподіваюся, що так само нас почує Київ, який ми сьогодні цілий день закликаємо. Приєднуйтесь десь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! А зараз, шановні, хочу вам нагадати фразу одного франського президента, президента Америки, який загинув на своєму посту. Він колись сказав: не питай, що ти можеш зробити для Америки. Не питай, що Америка може зробити для тебе, а спитай, що ти можеш зробити для Америки. Це саме ми повинні сьогодні запитати у себе. Не питай, що Україна може зробити для тебе. Спитаємо, що ми можемо зробити для України. Бо разом ми сила. Разом ми сила. Разом! Зараз запрошую прекрасну дівчину для чергових слів поезії, які співають землі Франції і холодної зимової ночі. Матері, палата на сорочку знімати.
Вагайте не долісти, матір катувати. Четверо розкопана, розбита мовіра. Чого ви не там чекали? Що там сповіли старі батьки? Ех, якби то знайшли все, що там споронили. Не плакали б діти, мати не жили. Дякую. Дякую за гарне, дуже чутливе виконання. Шановні друзі, нам всім важко, холодно, ми вже всі дуже втомилися. Я не підсилюю, що ви вийдете 12 години, то це більше 12 годин. Але мене надихають ви, ті люди, які є тут. Мене надихає ця юна прапороножниця, яка стоїть тут і каже, що її зігрівають наші слова. Подякуємо їй! Вона не просить, не просила виступати, але я думаю, що вона таки має виступити. Україна встане, Янукович встане. Я в цьому переконаний, я в цьому не сумніваюся. Шановні друзі, ще одне, нам треба берегти себе на завтра. Завтра, то вже сьогодні. Сьогодні, через 15 годин, надзвичайно важлива справа для нас. Через це нам треба берегти себе. Якщо ви втомилися, прошу, переходьте до монастиря, там можна відпочити, ви захопите цього гарячого. Ще одне оголошення. Якщо тут є люди з інших міст, які хотіли б сьогодні відпочити, поспати, ми теж маємо можливість вам це організувати. Там, біля інфоцентру, вам організують поселення. Будь ласка, гості столиці, залишайтеся до інформаційного центру, ми можемо вас поселити. А зараз прохання до киян. Прошу звернути увагу на ту чарівну дівчину Олену, яка зараз буде виходити з цієї сцени. І, шановні кияни, потрібні гіди, потрібні ті люди, які знають Київ, околиці цього Михайлівського площі.
для того, щоб відвести тих людей, яких ми ведемо на поселення. Це в основному мешканці на столиці, які не знають Києва. Будь ласка, кияни, зголошуйтеся до Оленки для того, щоб відвести на спання тих людей, яких ми можемо розмістити в довколишніх вулицях. Будь ласка, ідіть за Оленкою. Ваша невеличка допомога буде дуже потрібною. Дуже дякую вам. Будь ласка, підходьте. А зараз я запрошую до слова громадського активіста Андрія Юсова. Доброго вечора, Михайлівська площа. Доброго вечора, Євромайдан. Доброго! Щойно приїхала група активістів з Одеси. Я хотів би попросити, щоб присутні тут кияни, представники Центральної і Західної України, підтримали своїми облесками, своїми емоціями Євромайдан Сходу і Півдня. Херсон! Одеса, Ізмаїл, Донець. Всі міста разом із Києвом вже з 21 числа вночі почали виходити на свої Євромайдани. І повірте, що тиск на них одразу чинився неймовірний. Кожен студент, який в південному чи східному вузі нашої країни насмілювався оприлюднювати свою громадянську позицію, отримував попередження про те, що може бути звільнений за те, що на той момент, іще 21 числа, начебто підтримував курс президента європейської інтеграції. І сьогодні ми знаємо, що і до чого. Миколаїв, Одеса, Херсон – це перші міста в Україні, де в судовому порядку були заборонені Євромайдани і силою розігнані наметові містечка. Але вони вистояли. Вони вистояли і продовжують стояти сьогодні на площах Великої України і прибувати сюди. Вже сьогодні тут, за нашими даними, більше 500 одеситів в Києві. Завтра мають бути тисячі громадян Сходу і Півдня країни. Для того, щоб іще раз наголосити світу, що Україна – це Європа. Але також цього, очевидно, замало. Наголосити владі Януковича, він має піти. Янукович, іди геть! Янукович! Я розумію, що дуже добре виглядає, дуже переконливо і щиро виглядає 30-тисячний львівський майдан. Але повірте, що менш чисельні, але не менш щирі майдани Сходу і Півдня потребують, можливо, більших зусиль і вартують, можливо, не менше, ніж те, що в мобілізаційному плані робить Центральна і Західна Україна. Україна може прийти до Європи європейських цінностей лише сьогодні, очевидно, за певних умов. Без Януковича і його влади, і лише разом, і спільно. Сьогодні вже колишня депутат від партії регіонів Богословська сказала, що почав реалізовувати сценарій розколу країни. Кому це вигідно? Це вигідно мешканцям Одеси, Херсона, Миколаєва, Донецька. Нас хтось питав? Ні, нас ніхто не запитував. Ми хочемо жити в Європі. Південь і Схід України – це європейський південь і схід європейської великої нації. Ми, як один, підтримуємо європейський вибір нашої країни. Не лише, що стосується підписання угоди про асоціацію, але що стосується норм взаємодії між владою і громадою. Саме тому сьогодні в Одесі вже в 14:00 більше 500 одеситів пікетували обласне управління внутрішніх справ з вимогою відставки Захарченка, відставки Азарова і його уряду і дострокових виборів президента України. Україна – це Європа!
пролунали сьогодні гасла. Україна – це Європа! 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 9 років минуло від подій 4-го року. Більше гасла деякі залишились актуальні, але з'явилися нові. Але як тоді, так і зараз схід і захід разом. Разом і до кінця. Слава Україні! Слава! Зараз маленьке оголошення. Є водії, які можуть відвести людей. Збирайтеся біля інфоцентру, біля входу в арку. І водії підійдуть, відвезуть вас. Дякую. І наша хороша традиція. Перша година ночі. Прошу до гімну. Вставай! Тарас Компоненко. Співаємо разом наш національний народний гімн. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Звінуть наші боріженьки, як роса на сонці. Запанує мілими браття у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. З нами залишаєте, ви можете подарувати нам одну з прекрасних пісень козацьких часів. Співаємо українську революцію Богдан Лепкий, чи то буря, чи то грім. Дуже європейська пісня, яку ви знаєте, в Ярослава Гашика це при каноні стояв і пур-пур кладував, яку співають всі галичани. Це та сама мелодія, співаємо, чи то буря, чи то грім. Чи то буря, чи то грім, чи рве хмаролін, чи земля нас стомить, грає грізно. То зібралося в похід український нарід, я вставай, щоб не було запізно. То зібралося в похід український нарід, я вставай, щоб не було запізно. Я вставай, готовись, ні на що не дивись. Чи до пекла підеш, чи до неба? Кидай неньку стару, кидай любку і сестру, а настала велика потреба. Кидай неньку стару, кидай любку і сестру, а настала велика потреба. Бо настав такий час, що помре кожен з нас, не на печі, а в полі, у бою. І в годину страшну пом'янеш вітчизну, що за неї полягти з любові. І в годину страшну пом'янеш вітчизну, що за неї полягти з любові. Наше тіло погні, як квіток ясних мрій, наша кров проситься над рано. Наша думка то грім, а душа хмаролін, на ворога підемо кураганом. Наша думка то грім, а душа хмаролін, на ворога підемо кураганом. Хай усі нам лягти не їдти до мити, та про нас говоритимуть внуки. Так боролись, колись полягли, не здались, а кайдани зірвали на штуки.
так боролись, колись полягали на столись, а кайдани вірвали на штуки. Чи то буде, чи то грім, чи не хмаровім, чи земля на стомилі грає грізно. То зібралося в покій українські на ліг, не вставай, щоб не було запізано. То зібралося в покій українські на ліг, не вставай, щоб не було запізно. Я вставай, щоб не було запізно. Всі до гурту, до перемоги, до спільної перемоги. Слава Україні! Шановні друзі, водії чекають тих людей, яких треба розвести на поселення. Будь ласка, підходьте до інформаційного центру. Якщо ви втомилися, якщо ви не мешкаєте з Києва, вам нічого не маєте ночувати, будь ласка, реєструйтеся, вам відповідь, ночуєте, і завтра свіжими силами, вже не завтра, вже сьогодні, за кілька годин, свіжими силами ви повернетеся до пам'ятника Д. Шевченка, де відбудеться загальна національна мобілізація на надзвичайно важливу акцію для всіх українців. А зараз я запрошую до слова прекрасну жінку і лікаря, дієтолога, і мою дуже добру подругу Оксану Скіталіцьку. Доброго вечора, дорогі українці! Ну дивіться, що я лікар-дієтолога, такий як Кільвір. Це просто на мені багато одягу. Я взагалі лікар, і я лікую людей. І до мене люди приходять і питають, що треба робити, щоб бути здоровими, що треба їсти. Так перше, що я хочу вам сказати, ми всі зібралися тут. Ми маємо себе берегти. Ми маємо їсти, не пропускати їжу, тому що нам належить боротися, а ми маємо бути сильними. Ми маємо їсти бульйони, яйця, горіхи, не забувати про це. Ми маємо вдягати шапки на голови. Це добре, що ви був шапок, але вдягайте шапки. Тепло вдягатися, вдягати шкарпетки. Ще пару днів тому назад в «Українській правді» я написала статтю про те, їжа для перемоги. Тоді йшло питання про те, про євроінтеграцію. Тепер вже питання так не стоїть. Я тоді використала цитату, хотіла використати Леся Подерев'янська, який сказав про євроінтеграцію. Уявіть собі, що в нас в одній Русі морозиво, а в другій Русі у нас вибачає зімно. Так от ви завжди виберете морозиво. Ми знаємо, що морозиво холодне, ми можемо простудити собі горло. Ми знаємо, що від морозиво багато цукру, можемо мати цукровий діабет. Але ми все одно виберемо собі морозиво, тому що ми чітко знаємо, що це морозиво, а що це в другій Русі. Так от я хочу сказати, що сьогодні незвичайний вечір, сьогодні незвичайна ніч. Нам треба всі мобілізуватися, кликати сусідів, розсилати смс-и, дзвонити своїм родичам, знайомим, не сидіти весь у Фейсбуці, не лайкати, прийшов час уже прийти сюди під це небо і стояти тут, а не біля комп'ютера. Сьогодні прийшов час, коли нас має бути надзвичайно багато, чим більше нас буде, коли нас прийдуть мільйони сюди, вони злякаються. Ця зграя малограмотних. Малограмотних негідників, злодів, грабіжників. Геть звідси женемо, і хай ми зберемося тут, нехай нас будуть мільйони. І тоді армія буде з нами, тоді міліція буде з нами. Ми разом до перемоги. Ми вста, Україна встане. Хто сяде? Хто сяде? Слава Україні! Дякую вам, тримайтеся, не розходьтеся. Дякуємо. Шановні друзі, ще раз нагадую, жінок, дівчат, тих, хто змерзли, тих, хто втомилися, тих, хто хоче завтра свіжими силами вийти на акцію протесту, поселяємо, виходити на поселення, і їх навіть можемо відвезти автомобілями на поселення. Цього разу все дуже добре організовано. Кияни гостинно запросять до себе всіх людей, які прийшли на цю площу. І зараз до того запрошую до них на Шевчука громадського активіста. Слава Богу Христу!
Шановна громада, я хочу вибачитися перед вами за те, що сталося вночі. Ці дітки з світлими обличчями, з ясними очима і добрими серцями отримали звіряч, подивилися звірям в очі. Але так сталося. Чута? Але так сталося, що ці діти посіяли вітер. А ці злодії зажнуть бурю. Так чи ні? Друзі, але ми маємо знати, що ми повинні бути не просто стояти, не просто слухати. Ми повинні вимагати від наших лідерів, щоб вони об'єдналися. Якщо цього не стане, громада, якщо вони спромогуться об'єднатися і висунути одного кандидата, який нас поведе, який нас очолить, тоді громада повинна обрати себе лідера і дати йому владу для того, щоб він нас повів. Так чи ні? Слава Україні! Дякую. Шановні друзі, я казав вже неодноразово, за цей останній тиждень про Україну знов заговорив цілий світ. Як і 9 років тому, Україна на передовиках світових газет, Україна в телестрічках, в новинах, теленовинах всього світу. Весь світ дивиться за тим, як бореться за демократію, за своє європейське майбутнє Україна. І дуже багато з тих українців, які опинилися поза межами України, чи які народилися поза межами України, приїжджають сюди для того, щоб підтримати нас. Я запрошую до слова пана Володимира із далекої заокеанської Канади. Добрий вечір, майори! Я тут приїхав вам передати не тільки тепле, а гарячі вітання з діаспори з Канади. Я буквально тиждень тому стояв на нашому Євромайдані в Торонті, де спонтанно 500 студентів, та як ви, зорганізували акцію перед українським консулятом. Вас вітає не тільки Майдан і діаспора в Торонті, були акції в Монтреалі, в Монтоні, в Вашингтоні, в Чикаго, в цілій Північній Америці. Тримайтеся, не здавайтеся. До боротьби я вам бажаю всього найкращого, щоб до кінця тижня тут не було тисячі людей, але щоб мільйони людей до Києва з'їхалися. Тримайтеся, слава Україні! Дякую, дякуємо тим. Молодець! Шановні друзі, протягом цієї ночі, цієї ночі, з нами будуть ті, кого ми називаємо народними обранцями. Зараз запрошу до слова того з них, пана В'ячеслава. Слава Україні! Героям слава! Нам не холодно і не дивно, бо ми стоїмо тут не для себе, а стоїмо тут для всіх тих, кого ще тут з нами поки що сьогодні і немає. Завтра важливий день, банда вже заворушилась, уже хотіла сьогодні Ради нас безпеки скликати, уже хоче забороняти нам ходу на завтра. Ви знаєте, хочуть заборонити нам. Ходити до Майдану, ходити до Європейської, ходити по Грушевського, по Інститутській, по Банковій, це вже хоче Попов нам заборонити. Окупаційна влада нам, українцям, гордому народу, хоче щось заборонити. Пантугей! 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 Вже 5 депутатів їхніх написали заяви про вихід із їхньої фракції. Уже весь світ засуджує Януковича. Уже всі люди по всій Україні кидають свої справи
і завтра на 12 годину сюди до батька Тараса з тим, щоб на народному віче сказати слово правди про цю банду, про цих окупантів, які думали, що нас нема, що нас можна бити, принижувати, не помічати, а самим при цьому набивати кишені мільярдами. Але банда помилилась. Є українці старші, є українці молодші, але всіх їх об'єднує те, що вони патріоти своєї країни, хочуть жити тут, хочуть будувати майбутнє тут, хочуть робити все, щоб бути гордими за свою країну, а не так, як ці окупанти живуть там, гроші тримають там, діти їхні навчаються там, і нас, українців, туди не пускають. Євросоюз, кажуть, не для нас, а тільки для їхніх отприсків, які там, по Швейцаріях і Монте-Карлах, прожигають гроші, украдені в українського народу. Ось це ярмо нам треба скинути із наших плеч. Ось цю наругу нам треба перестати терпіти. Ви дивіться, Київ, столиця, наш найкращий в світі Київ, сьогодні вже, напевно, в настроях своїх переламався. Цілий день сигналами водії підтримують нас, українців, у прагненні змінити країну. Це означає, що завтра ми будемо поодинокі. Це означає, що це місце, яке тут, на якому ми стоїмо, нам поможе. Це місце Бог нам дав. Дивіться, тут, в Золотоверхі Михайлівській, з іншого боку, свята Древня Софія. Недаремно отці з самого ранку надали прихисток тим, хто рятувався за монастирськими мурами від цього беркуту, від цих монголо-татарів, які, як у 13 столітті, ганялися за українцями і забирали у них волю і свободу. Але ми змогли зібратися тут знову. Ми, горда українська нація, українці різного віку, українці, які знають, що перемога буде за нами. І тому тут лишаємося. І в 12 годині завтра, 1 грудня, а точніше вже сьогодні, боремося за свою перемогу. Слава Україні! Тут кажуть, іде перку. Зберігаємо спокій по периметру, беремося жінки і діти до монастиря. Але інформацію треба перевірити. Так, прошу приєднуватися, прохай випадок. Жінки і діти рухаються в бік монастиря. Бік монастиря. Прошу жінок і дітей поступово пересувати бік монастиря. Спокійно. Спокійно рухатися до брами. Там нас густину приймуть. Друзі, спокійно, ще раз кажу, інформація ще є не підтверджена, але будь ласка, жінки і діти, рухаються в бік до монастиря. Рухаються в бік до монастиря, для того, щоб потім в разі якоїсь екстреної ситуації не було давки. Рухаються в бік до монастиря. Якщо раптом справді сюди прийде Берку, чоловіки будуть прикривати вхід до монастиря. Прошу, жінок і дітей, рухатися в бік до монастиря. Шановні чоловіки, звертайте увагу тут на тих, що стоять біля вас. Жінки і діти, рухаються в бік до монастиря. Решта повинні бути готові прийти вхід до монастиря.
Ця інформація ще є не остаточною. Коли йдемо в натиск, не падаємо, притримуємося до бору. Це не напружує, але дуже важливо, якщо людина падає, може це так дати. Зараз спокійно, тренування, заходимо в монастир. Рухаємося, поки що спокійно, рухаємося, будь ласка, в бігу монастиря. Рухаємося. Не знаємо, що чи вони будуть рухатися до нас чи не до нас. Ця інформація ще не остаточна. Ми знаємо, що вони є. Є тут поруч з нами. Але вони поки не рухаються. Але нам надзвичайно важливо бути оперативними, щоб не повторилася вчорашня ситуація. Ми повинні бути готовими захистити своїх людей. Може зняти на пругу, яка можливо є абсолютно невихованою, потрібно трошки позі. В разі, якщо будуть якісь рухи, ми обов'язково вас попередимо. Шановна громада, вас вітає Донецька партія. Зачитати вам вірш. Талановита київської поетеса Оксана Шевченко, який стосується вчорашніх подій. Розгону, розгону наших дітей, розгону наших студентів. За який наша ганебна влада повинна відповідати? Читаю з телефона, якщо щось буде незрозуміло чи не чітко, вибачаю. Побили дітей жорстоко, щосили, лякали всіх нас, чи крові хотіли, під покровом ночі вилазила нечисть, добилася кров, колись захлинешся, війка ми лупили, ворами і несили, палили на землю, дівчаток забили, ловили всіх тих, що хотіли тікати, країну прийшли, приповзли, вурдалаки! Чи ціло сховались в світлому храмі, чи всі священні пішли рятувати? Коли так ховались ми від Орди, а нині нас нищили наші орли. Ординці при владі, полігають в крові, грається нечисть, стріляти готові. Вставай, Україно, захищатись пора, живі вурдалаки, і це вже не гра. Героям слава! Шановні друзі, і нагадаю найголовніше, що завтра о 12 годині біля пам'ятника Шевченка відбудеться акція, на яку маємо вийти ми всі з вами тут присутні. Кожен з нас повинен привезти ще сотні своїх знайомих, близьких і сусідів. Цей день має війти в історію України як день однієї з найбільших маніфестацій історії незалежної України. На вулицях Києва знайдеться мільйон людей, які покажуть цій владі, хто є джерелом влади в Україні. Які покажуть цій владі, що нас просто так не можна ігнорувати. А зараз я таки надам слово Вячеславу Кириленку, якого ми перервали власне цієї інформації, яка поки що, слава Богу, залишається непідтвердженою. Дорогі українці! Та я, власне, вже все і сказав. Ми тут для того, щоб помножити себе на мільйон завтра. Отут зараз стільки-то тисяч, не знаю, 4 чи 5, а треба помножити на мільйон. Ну, хоча б на трохи менше. І тоді банда буде тікати за Можай, не те, що за Межигір'я. Оце наше завдання на завтра. Потужний, сильний день завтра, потім початок страйку в Києві і там, де люди усвідомлюють необхідність цього, по інших областях і в вівторок вихід на рішення в парламенті про Захарченка, Азарова і далі просування до дострокових виборів.
І це може початися, якщо нас підтримують кияни так потужно, як на це ми очікуємо уже завтра, так? Так! Одному ми стоїмо, навіть не за стипендію, не за пенсію, не за зарплату і соціальну допомогу, навіть не за економічні вимоги, як часто виходять десь у Європі, а ми стоїмо тут за свою країну, так чи ні? Так! Щоб вона мала майбутнє, щоб по ній не топтались усілякі зайди, бандити і окупанти, і не витирали об неї, об нашу рідну країну ноги. Не дозволимо їм цього. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Настрій у нас бойовий і буде ще кращий, так? Так! Стоїмо далі, боремось! Шановні друзі, цілий тиждень по всій Україні і особливо тут у Києві стояли так звані Євромайдани. Мирні демонстрації, які демонстрували всьому світу, що українці обирають Європу. Президент Янукович в п'ятницю знаходив цим вибором. Не підписав обіцяну угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Цей день цю угоду підписали Молдова та Грузія. Україна втратила свій шанс. Але більш того, після цього вночі от мирна демонстрація тут, в серці Києва, в серці Європейської столиці, було розігнано насильно. Це означає, що ситуація в країні дуже змінилася. Це означає, що режим прийшов тяжко неповернений. Наші акції тепер – це акції вже не просто на захист європейського вибору країни. Це акції, які спрямовані на захист українського суверенітету, української незалежності. І дуже символічно, що така акція завтра відбудеться саме 1 грудня. 1 грудня, нагадаю, 1991 року. Абсолютно більшість українців, понад 92%, проголосували за незалежність. Таким чином взяли відповідальність на себе за те, що робить у цій країні. Так само я переконаний, що й завтра тисячі і тисяч, сотні тисяч, може мільйони людей.